Сьогоднішня гра, ну, я думаю, що можна в актив внести ваш перший тайм, безумовно. І те, що ви забили сьогодні м'яч, черговий раз підтверджує, що команда у вас на правильному шляху. Результат не був досягнутий, ну, скоріш за все, тому що у вас немає такої довгої лави запасних, щоб замінити футболістів, так чи ні? Так, согласен. Вдалося забити м'яч. Перший тайм можна в актив занести. Ну, из-за собственных ошибок пропустили мячи, проиграли. Ну и, конечно, было бы кем усилить игру, и, я думаю, можно было бы менять ход игры за счет замен. Ну, в цілому, ваш настрій вот в роздягальні після цієї гри? Расстроены ребята. Из-за собственных ошибок, когда проигрываешь, очень обидно. В принципе, первый там контролировали игру, забили мяч, и, в принципе, все было хорошо. К сожалению, не удалось на протяжении всей игры держать этот уровень. Ну, бачите, іноді так буває, що от в першому турі все вийшло, програючи, ви виграли матч. Сьогодні так. Шлях турнірний цей дуже довгий. Я бажаю вам удачі і відбирайте очки у суперників. Спасибо большое.